Росія готує ракетний удар по невизнаній Придністровській Молдовській Республіці. Імовірно, з жертвами серед мирного населення. Таке повідомили у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Так, жителі самопроголошеної ПМР отримують СМС начебто від імені Збройних сил та спецслужб України. Там їх попереджають про ракетний та артилерійський удар та просять евакуюватися. Такий фейк зараз активно розповсюджують російські пропагандисти. Однак ВГУР наголошують, держава Україна не має жодного стосунку до цієї та можливих подібних провокацій.